Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Літній живопис майорить яскравими фарбами, спекою і насиченими сюжетами. Та головна місія мистецтва зараз – це емоційна розрада. Сьогодні до нашої студії ми запросили художницю, це Анастасія Пустовойтенко, і спробуємо намалювати літній пейзаж або, можливо, щось пов'язане зі спекою і з насиченими літніми днями. Тому усіх наших глядачів просимо приєднуватись до нас і також разом з нами отримувати таку емоційну розрядку, яка нам усім нам дуже потрібна. Анастасія, дякуємо, що ви сьогодні з нами. Дякую вам. Що пропонуєте намалювати? Я пропоную намалювати вам грушку. Так, бо що для цього нам треба? Є листочок, можна зробити замальовку грушки, так, з листочком. Ось, тримайте пензлика. Так. І будемо малювати. Техніка наша має назву по-мокрому, тому що грушка повинна бути змоченою повністю водичкою. Угу. Змочуємо папір. Бажано папір мати акварельний. Акварельний обов'язково. І пензлики натуральні, білочка. Угу. Якщо цього не буде, то це вже буде інший вид мистецтва. Так, буде псуватись трохи робота, як саме для акварелі. Угу. Грушка повинна бути якоюсь такою, яка яскравою. Досить. Угу. Давайте з вами поміняємось. Чому? Щоб саме грушка була змочена. А, щоб тільки грушка. Давайте. Та гарно буде зараз. Ясно. Ну, добре. Так, грушку змочуємо. Так, тільки грушку. Так, тільки грушку. Угу. Все, дивіться. Беріть трохи жовтого кольору. Угу. І ось цю частинку біля бліку проходимо жовтою фарбою. Угу. Так. Це ж взагалі-то можна зробити дуже швидко. Намалювати так будь-який пейзаж чи натюрморт, те, що вам подобається. Взагалі акварелію по-мокрому, це, ну, вона вважається найскладнішою технікою, але я вважаю, що вона ще й найшвидша. Угу. І завжди ти можеш побачити ефекти неповторні, які ти скільки кропотливо не будеш працювати над ними, такого не буде, що вони з'явилися. А ось так ось внезапно саме ефект по-мокрому. Анастасія, ви багато малюєте і маєте за мету зробити виставки і вже багато чого зробили, так, у своєму житті. І сьогодні до нашої студії ви також принесли останні свої роботи, так? Це так, ті, так, які написані були влітку. У спеку. От розкажіть про це трошки. Ось так. Спека зараз цьому році дуже нереальна. Ховаєшся в тіньку та малюєш різні роботи. Можна буде трохи пізніше переглянути. Угу. А це ті, що у вас тут вже в студії є, так? Так. Ну і різні сюжети ми маємо. У нас є наш фантазійний світ, який ми можемо теж додавати до своїх робіт. І це теж буде дуже гарно. Ну, дивіться, зараз ось ці роботи я олією так малювала. Це зовсім нещодавно я почала, з 22-го року. Мене так заманило, скажімо так, ця техніка. До цього я вже більш 10 років малюю акварельними фарбами. В мене було декілька виставок. Я малювала діточок-аутистів, це була благодійна виставка. Була виставка також благодійна, це були онкохворі та онкопереможці, їх донори. Угу. Ось. Малюю з дітками, ми ходимо на пленери. Вони зараз? Зараз, так, саме влітку. Ну, таке можна назвати міні-табор, так? Ми малюємо і архітектуру нашого міста, і виходимо в ліс, в тіньок. Ну, тобто, дуже багато цікавого. Ось. Ну, з дітьми поки що це тільки акварельні фарби. Я гадаю, що більшість із них також прийде до олії. Ну, я вам скажу, що зараз, коли ми беремо акварель і починаємо щось створювати, ми розуміємо, що це неймовірний світ, там, де можна побачити щось особливе. От ми бачимо, як фарба сама по собі розходиться різними кольорами, і ми можемо додати свого бачення, так як нам це подобається. І справді акварель така, вона примхлива, звичайно, але це дивовижна техніка. Нею, якщо ти володієш, ти можеш все, що завгодно створювати. Так, якщо ти володієш акварелью, то масло – це вже дуже легко йде. А чому ви вирішили почати з акварелі, а не з інших видів? Вона дуже повітряна, таємнича.
І коли ти дивишся, є таке враження, що це або спогади, або мрії. Тобто, ну, от олією ти дивишся, воно більш, каже, це реальне, здається, так? А акварельні фарби, вони такі містичні трохи. Угу. Ну так, звичайно, що акварель, вона така прозора, тут вона не любить помилок. Помилився – все. Можна вже потім виправляти скільки завгодно, але все. І треба відчувати, мабуть, цю кожну. Так, дуже важливо відчувати оці пігменти, котрі вони там друг один з одним так поєднуються. Ти повинен відчувати, коли зараз воно потече в одну сторону, коли потече в іншу. Мати змогу це припинити, якщо це не потрібно. Акварель, то насправді кажуть так митці, що саме ті люди, які дуже добре володіють акварелью, вони і мають думки світлі, тому що ця фарба, вона з води. Так. І вода – це ж також енергія, так? Тобто ми можемо прийти з роботи, сісти, намалювати, і в нас вже покращився настрій, так? Ми вже зовсім все поміняли в собі. Ми чекаємо, поки підсохне трошки наша робота, чи так і залишаємо? Так, можна так і залишити. Угу. Якщо щось треба буде додати, ми зараз додамо. Угу. Ну, така грушка, бачите, цікаво, що ми можемо її відтворювати, як кому заманеться. От у вас своя грушка, в мене своя, а якщо наші глядачі намалюють свою таку соковиту грушу, яку хочеться з'їсти, от як передати стан груші, наскільки вона дозріла? Чим ви це робите? Ви знаєте, я поєдную дві техніки і по мокрому, і по сухому. Тобто я спочатку промальовую по вологому, так? І коли воно вже підсихає, я вкрапленням таким якось додаю, і воно стає об'ємним. І потім декілька штришків по сухому, і стає така чудова груша. От можемо подивитися, я привезла одну із робіт, які нещодавно малювала, і там теж в мене є груші. І по ним можна роздивитися цей підхід. Угу. Так, о, які вони, точно. І навіть сорт можна визначити. Це дуже соковиті грушки. Вони переважно достигають пізніше, такий пізній сорт. Але не знаю, можливо, зараз з погодою все змінилося, і вони вже спілі. Але от такі соковиті. Це ж треба так зобразити, і ще й видно, де вони лежали. Місце прям зображено. Ну, клас. Це з натури написано? Так. Угу. Ось. І ці у вас є ще роботки тваринок, ви намалювали. Ну, це вже не з натури, але... Кізонька така гарна. Ваша кізонька? Ні, не моя. Але я б не, була б не проти таку мати. Можна було б її малювати? Постійно. Угу. Ну, коза дуже така, знаєте, з характером, видно такі гарні роги в неї, і емоційна коза дуже. І дуже важливо, особливо в роботі з акварелью, передавати світло. Світло і кольор – це, я вважаю, найголовніше. Так, звичайно. А ви залишаєте білий таким, який і є, не домальовуєте? Так, ні. Білого кольору в акварелі взагалі не використовують. Угу. Так, ось є зараз наступна теж насичена така робота – це сливки. Так. Ви знаєте, настільки можна яскраво зараз зображувати різні форми, а від чого то залежить? От такий насичений колір. Це пігменти, це тільки вони. Чим краща фарба, тим насиченіший пігмент. Ви більше любите використовувати пігментні фарби? Так. Такі, щоб були яскраві? Так, так. Останнім часом саме так. Угу. Ще є ось декілька таких. Це вже портрети? Вже портрети, так. Угу. Теж дуже... з натури чи ні? Ні, не з натури. Це по фото. Дуже полюбляю африканську тематику. Які гарні очі, виразні. Угу. А от ви казали, що діток аутистів малювали, то портрети десь висять, так? Так. Десь можна побачити на виставці. Портрети взагалі подарували батькам. Угу. Була виставка більш місяця, угу. А потім все подарували батькам. І він щось їсть? Цей хлопчик. Щось по типу персика. Щось таке, може, схоже на манго. Бачите, можливо, таке от щось соковите дуже. Все видно. Видно його захоплення, видно, що він там побачив. І найголовніше – це ж передати це все, так? І не тільки акварель це може зробити. Це ж можуть зробити будь-які фарби. Звичайно, все залежить від того, наскільки ти вже напрацював свою руку та разом. А коли ви зрозуміли, що ви вже художниця, що ви маєте талант? Ну, ви знаєте, я
Напевно, я і по сьогоднішній день не можу це зрозуміти. Тобто, коли ти відчуваєш потребу зростати у своїй справі, так, немає цього. Тобто, ти постійно питаєшся вдосконалюватися, тобі постійно треба щось вчити, постійно щось робити, нема ще такого. Тобто, знаєте, коли я до цього вже прийду, мабуть, я вже, ну, точка росту закінчиться. Постійно хочеться вдосконалюватись. Так. А над чим ви зараз найбільше працюєте? Над полотнами олією. Це буде виставка найближчим часом, але це сюрприз. Так, давайте ще подивимось портрет акварельного. Так, в мене ще ось, ну, це актори. Угу. Тут вони дуже цікаві, до речі, от ті актори, яких ми часто бачимо десь в кіно, то можна побачити і їхній погляд десь на фото, на світлинах. Це окрема така робота, коли ми пишемо з фотографії. Так, так. А вам більше подобається фото працювати? Мені з фото дуже подобається працювати. А з натури? От чим відрізняється робота з натури від роботи з фото? Ну, взагалі, з фото, ти і коли малюєш, ти можеш, як вам сказати, уловити ту, ну, саме для мене, можливо, для інших інакше буде, уловити ту мить, котру людина відчувала саме у час фото. Коли малюєш з натури, так, ти змінюється стан, і ти, для мене саме важко це упіймати, скажімо так. Да? А коли це фото, воно якби зафіксовано вже, і ти можеш як просканувати людину, котру ти малював. Угу. І зловити саме той епізод, саме той момент, який тобі хочеться передати. Так, не тому, інше. Тому саме фото вони і приваблюють тим. От ти побачив фото, так? Можливо, тобі там той актор не подобався ніколи, а ти нібито відчув якийсь зв'язок, так, саме з цим фото, і від щирого серця. А що вам найбільше подобається в емоціях? Які емоції ви хотіли би зображувати? Ну, напевно, радість, але я дуже полюбляю, коли це якісь більш задумливі обличчя і омріяні. Угу. А ось в такій техніці ми бачили тільки що в акварельній техніці таку величезну кількість різних сюжетів. Можна і фото намалювати, можна зробити фантазійні роботи, можна показати грушу, от як вона росте і якою смачною, соковитою вона може бути. А що особливого треба знати і як малювати так, щоб це було справді як художня робота, щоб це робота вже не вимагала від вас допрацювання, щоб вона вже була готовою? Ну, це тільки художня школа. Перші кроки, коли ти от приходиш до художньої школи, ті основи, котрі вони там тобі надають, то воно і допоможе тобі у майбутньому. Але є художники, ті, які були аматорами, вони не закінчували так художньої школи, а напрацьовували це самостійно. Тому я вважаю, що просто художня школа, вона прискорює цей шлях. От ми зараз з вами вже почали щось малювати. Що тут, які є такі особливості, над якими ще треба було б попрацювати? Ну, мені здається, що груша повинна на чомусь бути, щоб вона не виглядала так, що вона в повітрі висить. Звичайно. І ще холодні відтінки, блакитний саме, там фіолетовий, вони надають об'єм. Тобто ось, якщо... Давайте є... додамо, у нас давайте, ще 5 хвилиночок так. є, давайте. І ми зможемо це зробити з вами. А куди додаємо блакитний? Ось, ось дивіться, від самої грушки такий рефлекс і тінь починається в сторону. Ось так, да. А щоб було більш м'яким і об'ємним, можна фіолетовий додати на саму грушку тут трохи зі сторони тіні. Відбиток, так? Так, так. Ми все повинні уявити, якою так. може бути груша, як вона лежить на столі, так? І тут ще треба попрацювати, мабуть. Можна, так, можна, так. А коли вже вона, робота підсохне, можливо, ми вже настигнемо, оці краплинки, які на груші, знаєте, коли ми беремо в руки, так, а там такі цяточки, вже по-сухому додаш, і вони, груша тоді створюється, немов справжня, так. Основа повинна бути далі, мабуть, так? Щоб так, видно далі, було, що далі, стоїть далі, груша, да. лежить. Ну, вона, не знаю, як вона там у нас так стоїть, але є таке. Трошки коричневого, ви казали, трошки холоднішого відтінку. Так, і в ці коричневі можна синенького трохи, і воно тоді буде більш грубим. І різнокольорова грушка виходить така. Хочеться додати ще трошки червоного, знаєте, коли вже такі є сорти, там червоненькі боки з'являються у цієї грушки, і тоді аж хочеться смак відчути.
Отакий, бачите, білий проблиск, який в нас тут залишається, ми його все одно лишаємо. Лишаємо. Так, так. Це блік, який нам надає об'єм. Угу. Хочеться ще, все ж, знаєте, до жовтого додати іще якогось кольору, але насиченого. Я бачила у ваших роботах, там дуже насичені кольори. Може, нам ще треба щось додати? Можна трохи зелененького. Угу. Зелененький теж може бути таким. Ну, я вам скажу, гарним. В процесі, коли ти працюєш, це все приходить інтуїтивно. Угу. Ти просто береш і розумієш, що тобі тоді ще тобі треба того кольору, того, того. Так, ну якщо багато, беремо воду, водою все це розводимо. Донизу, донизу, тягніть донизу, так, угу. Щоб воно як тінь лягло. Угу. І залишайте. Хай же все. Підсохне, так. Хай підсихає. Щоб не було бруду. От тут найголовніше, мабуть, у цій техніці акварельній, це зробити так, щоб ваші кольори мали прозорість. Ну, коли ми вчимося, то саме такі замальовки, ти вже в процесі розумієш, що ага, тут би я вже не намішав такі кольори, і так, тут би я додавав, тут би я облишив. А коли це вже велика робота, під якою ти сідаєш і довго працюєш, ти можеш взяти серветочку, угу. І обережненько промокнути саме те місце, котре тобі здається невдалим. Так, і ще й вода розтікається, фарба може зіпсувати вам все, що ви намалювали. Якщо щось не туди піде, то це вже все. Угу. Ну нічого, ми ж поправляємо, так, ми дивимося, що тут може бути, як це зробити. Ну ви захопились. Та захопилась, знайте слово. Я вам так скажу, що дуже хотілося, щоб і наші глядачі також захоплювалися різним видом мистецтва, тому що це зараз дає емоційну розрядку. Так. Це якраз те, що відволікає від проблем. Це те, що може дати нам поштовх. Поштовх до створення чогось такого особливого, так, до роботи якоїсь, до того, чого ми взагалі у нашому житті могли не відчувати раніше. І ще треба, знаєте, зробити ось таку цяточку ось тут, так? Світло, світло, так? Світло, можливо. А можливо, знаєте, коли грушка... Під самою грушкою, там, де тінь, от цю лінію проведіть, ось так. Раз, оце, все, і об'єм. Це все? І ось так сталося. Так. Ну що, покажемо, так? Дуже добре вийшло. Анастасію. Все, показуємо тепер, що вийшло. Ну, ось такі грушки сьогодні. У вас вийшло більш насичено, ніж у мене. Ну, це поки що. Воно ж все підсохне, і можна буде зробити і домальовки. І кожна робота, справді, може виглядати по-різному. Тому що це різні характери різних людей, які можуть бачити прекрасне. Анастасія Постовоїтенко, художниця, сьогодні була в нашій студії. Я вам дуже дякую за таку тягу до мистецтва, за бажання створювати прекрасне і за те, що ви малюєте різних дітей із вадами, із проблемами, але ви даєте їм ту можливість насититися цим життям. Отож, дякую вам за це. Я вам теж дуже вдячна. Ми вже зустрінемося за декілька хвилин.